маю право, маю таку приємність відкривати цю дискусію, яку ми розпочинаємо разом із Майдан моніторингу. Мене звати Бригітта Трібель, і я є керівницею бюро фонду Конрада Аденаура у Харкові. І з 2018 року, вже 3 роки, ми маємо друге бюро нашої організації у Харкові. Ми вже 3 роки тут підтримуємо демократичний розвиток на сході країни, і таким чином ми втілюємо у життя дуже багато проєктів із цивільним, із громадянським суспільством. І таким чином я дуже щаслива, що це продовження нашої співпраці із Майдан Моніторингом. І таким чином у нас є дуже важлива тема. Це мовна політика. І вона важлива з огляду на те, що війна, яка відбувається на сході України, відбиває або лишає свої відбитки в сенсі мови. І як відомо із історії, дві мови співіснували на цій території, але ж наразі ситуація змінилася, і Росія інструменталізує мову і закидає дискримінацію російськомовного населення в Україні. І з боку українського уряду від початку війни українська мова набуває більшої підтримки. І ми підтримуємо цю тенденцію від українського уряду, і тому сьогодні ми подискутуємо з вами на цю тему. І наразі, згідно до останніх змін до законодавства, ми знаємо, що українська мова набуває ще більшої підтримки, і особливо це відчувається на сході України, там, де ти приходиш в супермаркет і чуєш на твою адресу українську мову. Тож, ми сьогодні говоримо про мову і який потенціал конфлікту міститься у мовному питанні в Україні і в контексті конфлікту. Тому я дуже щаслива, що з нами професор Герхард Сімон, який є експертом з українських питань. Також вітаю професорів Ігоря Рущенка і пана Леоніда Савченка, також пані Галину Яворську, які приєдналися до нас, щоб подискутувати і подискутувати з цих тем. І я вітаю пані Наталю, яка буде модераторкою цієї дискусії. Дякую, Бригітто. Я дуже щаслива вітати вас із сонячного Харкова. Я дуже щаслива вести співпрацю між німецькою стороною, українськими науковицями і науковцями. Я сподіваюся, що наша дискусія сьогодні буде цікавою і практичною. Дискусії. Я вас вітаю з сонячного Харкова. Я дуже радію співпраці українських і німецьких вчених в темі про мовну політику. І сподіваюся, що наша дискусія буде цікавою і практичною, а сама як модератор все для цього зроблю, щоб вам всім було цікаво. У нас дуже багато виникло питань, у нас багато людей дуже зареєструвалося, і я буду старатися бути представником глядачів і слухачів. І після виступів наших шановних спікерів у нас 4 професора, 3 професора і 1 професорка сьогодні із Харкова, Києва і з Німеччини. І після цього ще у нас буде дискусія, і ми сподіваємося, що ви зможете задати питання нашим шановним експертам, і у нас буде час ще на доволі гарячу дискусію. А зараз я хочу представити вам нашого німецького експерта, пана Зімана Герхарда Зімана, який
є одним з провідних німецьких вчених в галузі історії пострадянської Росії Україну, і його виступ сьогодні буде присвячений європейській національній державі та проблема державної мови. Прошу. Danke sehr. Дякую. Дякую за запрошення. Дякую за можливість говорити перед вами, виступати перед вами. І перед тим, як ми перейдемо до дискусії, я хотів би зробити пару зауважень щодо співвідношення національної держави і державної мови в Європі. Тож, фокус тут лежить не на Україні, а на досвіді з огляду на державну мову, що є в європейських країнах. І загалом ви знаєте, що в Європі є така нормальна ситуація, коли ми маємо одну державу і одну державну мову. Наприклад, у Франції це французька мова. У Чехії це чеська. І цей факт, однак, не означає, що всі громадяни певної країни використовують цю мову або її навіть розуміють. Ніде в Європі ми не маємо повноцінної національної гомогенності. Всюди, у всіх країнах Європи живуть менші або більші національні меншини, які мають свої власні мови і використовують їх. Захист мов меншин – це інший бік запровадження національної мови. Але ж, звичайно, що національна мова має певні привілеї на ті чи інші території порівняно з іншими розповсюдженими на цій території мовами. І в цьому контексті важливо зауважити дві речі. Коли ми говоримо про державну мову, ми концентруємося на офіційному використанні, а от у своїй спальні можна використовувати будь-яку мову. І друге, державна мова не має дорівнювати рідній мові. З іншого боку, привілейованість державної мови означає або не означає, що означає, що більшість населення сприймає цю мову як свою рідну і ідентифікує себе з нею. І у багатьох країнах національна мова є настільки природньою, що її статус навіть не закріплено десь у законодавстві. Наприклад, у німецькій Конституції 94-го року ніде не зауважено, що саме німецька мова є національною мовою. Тобто ті, хто писав цю Конституцію, вважали, що це зайве згадувати такий природній стан речей. І із цього правила, яке я згадав, одна країна, одна мова, у Європі є винятки. Особливо в цьому контексті варто згадати такі країни, як Бельгія та Швейцарія. У Бельгії є фламандська або нідерландська мова, у Фландрії, а також французька мова у Валонії, а також німецька мова на кордоні із Німеччиною на невеличкій території, і вони є офіційно на цих територіях. І у столиці в Брюсселі є дві мови. Питання про мови і про національності у Бельгії призвели до внутрішньополітичних конфліктів, які доходили майже до розведення всієї країни, розмежування країни. І таким чином, в Європі є тільки одна країна, де багатомовна ситуація є безпроблемною. Це Швейцарія. Яким чином їм це вдалося у Швейцарії? Яким чином? Тут є дві передумови. Швейцарія нараховує 600 років своєї історії,
і особливість співіснування швейцарців. Ви знаєте, що у Швейцарії переважає німецька мова, але між собою ніхто не говорить німецькою. Вони говорять не німецькою, а діалектом німецької мови. І оці 600 років плюс діалектальна мова, цього не досяг ніхто в Європі, окрім швейцарців. І ще одне, передумовою для функціонування багатьох рівноправних мов на одному рівні є дуже суворі кордони між окремими регіонами, територіями всередині однієї країни. І маркування цих кордонів у Бельгії призвело багато разів до конфліктів, що були подібні до громадянської війни. А рівноправ'я багатьох Але ж де-факто у радянській реальності російська мова виконувала роль офіційної мови. Жодна інша мова в радянських республіках не охоплювала таку кількість офіційних функцій, як російська мова. І це було справедливо як для загалом Радянського Союзу, так і для окремих республік. Але ж все ж таки існували дуже серйозні в цьому плані відмінності між окремими республіками. Наприклад, в Арменії і в Грузії російська мова мала менше офіційних функцій, ніж в Україні. І більшість або найбільше русифікованими були саме Білорусь та Україна. Із 60-х років, тобто із Брежнівської доби, росіяни, вони стали буквально етнічною меншістю, тобто вони вже стали опускатися десь на щабель 50% від загальної кількості населення Радянського Союзу. І це вплинуло на русифікацію. Пропагандистський лозунг звучав так: треба зробити російську мову другою рідною. Україна сильніше за будь-яку іншу республіку постраждала від цієї політики русифікації. І особливо це видно, наприклад, прослідковується на тому, що в університетах неможливо було викладати українською. І це було всюди присутнє, не тільки на Сході, а й на Заході, у Галичині. І ціллю такої мовної політики було те, щоб російська мова переважала у всіх офіційних сферах, а інші мови, наприклад, українська, була обмежена тільки приватним використанням. Але, як ви всі знаєте, склалося по-іншому. Під час вже часу перестройки, тобто ще до розвалу Радянського Союзу, в окремих радянських республіках було запроваджено нові мовні закони. І таким чином було закладено інший рух в плані мовної політики, в іншому напрямку. І таким чином титулярні мови на території певних радянських республік мали стати офіційними. І такі чином функціонування неросійських мов тільки в приватному використанні таким чином не вдалося. І в Українській СССР, наприклад, 28 жовтня 89-го року Верховна Рада декларувала те, щоб українська мова стала на території Української Радянської Республіки єдиною державною мовою. Це було дуже важливим кроком на шляху занепаду радянської системи. Офіційні мови є виявленням більше політичної природи. Вони не описують наявний стан речей, а вони радше визначають певну ціль політики. І
втілення в життя цієї політики може тривати дуже довго, десятиліттями. І ті закони, що приймалися в радянських республіках між 89-м роком в Естонії і 90-м роком у Туркменістані, дуже відрізняються одне від одного. І те саме стосується також тих, тих заходів, які були запроваджені з огляду на запровадження нової мовної політики вже після розпаду Радянського Союзу. Особливо жорсткою в цьому плані була політика в Естонії та Латвії. Це було пов'язано із тим, що балтійські країни відновлювали свій стан незалежності до 1940 року. І таким чином мовна політика, мовне питання вони пов'язали з питанням національності і громадянства. Більшість російськомовного населення, 34% від загальної кількості населення в країнах Естонії та Латвії були переселенцями або вони переїхали із Росії, і вони з 91-го року не мали відповідного права на набуття громадянства. Вони могли на це сподіватися тільки якщо вивчать мову протягом довготривалої процедури. І це призвело до масивних великих внутрішньополітичних конфліктів, де Росія стала на бік своїх соотечественників або своїх земляків. Врешті, Естонія та Латвія втілили в життя свою доволі жорстку мовну політику. Офіційне використання мови, освіта, ЗМІ, культура, наука наразі домінуються або ж естонською, або латвійською мовою. А російська мова наразі вона була витіснена тільки до приватного використання. І на початку така радикальна мовна політика викликала дуже багато критики на адресу цих обох країн. Але ж після того, як стало зрозуміло, що ця політика мала успіх, критики замовчали. І ніхто не може відняти у балтійських країн права на реалізацію європейського правила «одна держава, одна мова». Щодо України, то на початку вона знаходилася, скажімо так, в більш вигідній ситуації порівняно з балтійськими країнами. І Україна використала це становище для того, щоб проводити більш таку рівноважну, більш таку м'яку політику мовну. Всі, хто проживав в Україні на момент 91-го року, одержували автоматично українське громадянство. І для такої м'якої політики мовної були свої передумови. Це двомовність в Україні і відсутність дуже чітких кордонів між українською і російською мовою. Таким чином, можна пояснити, що тільки зараз ті положення закону про мову 2019 року, по суті, вступили в силу тільки зараз, згідно до якого вимагається, щоб у всіх офіційних областях використання використовувалася українська мова. Тобто і для цього суспільству нам знадобилося 20 років, порівняно з балтійськими країнами. І тут треба зауважити, що це ситуація, яка вже 20 років поспіль є нормальною у балтійських країнах. Дякую вам за увагу. Пані Зубар, включіть мікрофон. Мікрофон.
Перепрошую. Дякую дуже. Вибачте, що я не включила мікрофон. Тут є невелике зауваження від Сергія Петрова до пана Герхарда. Початок русифікації з самого початку 60-х років після перепису 1959 року. Тобто це почалося це ще за Хрущова. Я думаю, що ми вже дебати про це пройдемо пізніше, а зараз я хочу передати слово панові Ігорю Петровичу Рущенко, засновнику, ну, автору ідеї наших харківських безпекових конференцій, і він нам, як соціолог, розкаже, яка у нас зараз ситуація з українською мовою в соціологічному вимірі. Будь ласка, пане Ігоре. Дякую, пані Наталія. Усіх вітаю. Ich begrüße alle. Мав на меті показати соціологію мови, але зрозумів, що це складне завдання, тому що немає якихось агрегованих, інтегрованих показників соціологічних. І тут я почав малювати таку вже свою теорію. І на своїй такій теорії хочу і показати, як заміщувалась мова корінного народу мовою іншого народу, а значить, цим шляхом можна повернутися і до першоджерел. Якщо ви бачите початок моєї презентації, це добре. Ви ще її не включили. Включіть, будь ласка, презентацію, пане Ігоре. А я не включив, так? Да? Ні, ви ще не включили. Бачите, от як воно буває, так. Ну, нічого, завжди буває. Да, це я просто нервую, мабуть, так? Хоча я весь час читаю зараз лекції. Таким шляхом, так? Чудова, чудовенька. Да. І зараз я повноекранний зроблю режим. Нормально, да? Все окей, все окей, да? О, от тепер дякую, що ви підказали мені. Значить, на днях я випадково знайшов дуже цікаву, значить, цитату, речення з Августіна Аврелія, тобто блаженного Августина. Я готувався до лекції, і там у нього в Граді Божому є невеликий розділ, присвячений мові. І що я прочитав? Виник порядок, згідно якого місто, що панує, шляхом мирних відносин накладає на підкорені народи не тільки ярмо, але й свою мову. Ну, він жив на півночі Африки, біля Карфагену, і добре бачив, як це відбувається на окраїнах Римської імперії. За 1500 років, власне, нічого ж не змінилося. І особливо мені от цікаво шляхом мирних відносин. Я відразу згадав теорію Джозефа Ная, його теорію м'якої сили. І коли почав аналізувати, як зникала українська мова на, ну, на лівобережжі України, то, власне, Росія використовувала м'яку мову шляхом мирних відносин. Іноді використовувала і жорстку силу, ну, наприклад, заборони. Валуївський циркуляр, Емський указ – це жорстка сила. А от постанова Верховної Ради, ну ще третій варіант, підступна сила, я маю на увазі постанову Верховної Ради УРСР про вивчення, необов'язкове вивчення української мови на території України. Це було початок 60-х років, і я пам'ятаю цю ситуацію. Я був ще дитиною, і на уроках, колись мене привела на свій урок моя матуся, вона викладала українську мову в центрі Харкова, тут в 5-й школі. І я пам'ятаю, що це був клас не наповнений, а я звик до наповнених класів, а там було 5-6, мабуть, учнів в цьому класі. Тобто людям казали,
ми вам не забороняємо, ми вам навіть вчителя даємо, але вибирайте. Якщо не хочете, ну і не потрібно вчити, тому що надалі вона вам не знадобиться. І цей процес зникнення корінних мов і народів почався з Центральної Росії. Власне, от я згадав от народ Мокша, у нас дуже часто його згадують, кажуть, що росіяни – це мокшані. Так, дійсно, на території ж Мокшана, це від Волги до кордонів фактично України, до наших кордонів жив цей народ, якого майже не залишилось. От подивіться, дані переписи. 1926 рік, ще було 392 тисячі. 2002 рік, 49, ну, 50, скажімо, тисяч. Через 8 років в 10 разів він зменшився. Залишилось сьогодні, ну, це навіть не сьогодні, це 10 років тому, 4800, і з них тільки 2000, відповіли, що знають рідну мову. Куди подівався цей нарід і куди інші фіно-угорські народи, з яких почалася Росія? Їх ніхто не винищував. Їх не знищували, геноциду там не було. Вони, власне, всі, образно кажучи, впали в цю прірву, де було написано на дні цієї прірви «Руський мір» і «Руський язик». І бачите, когось залишилось тут народводь, 64 особи, і жорці там 266. Все, їх не буде вже. Мов немає, народів немає. І тут я згадав відомого макшанина Василя Шукшина. Ну, старше покоління знає його дуже добре. Як зникали народи в Російській імперії? І, мабуть, усюди, і в Римській імперії. Головний, так би мовити, шлях зникнення – це через інституції. Держава створює інституції, в яких можна існувати, працювати, спілкуватися виключно мовою центру. Це державна служба, армія, церква, освіта, медіа, книгодрук, ну і міське середовище. Отже, ті, хто залишався в глухих селах, вони були ще носіями рідної мови. В містах не можна було існувати, власне, підтримуючи тривалий час своєї мови. І вони не поспішали. Так би мовити, м'яка сила працювала, і цей процес розтягнувся на 600 років. І зараз він добігає свого фіналу, свого, так би мовити, кінця. Я намагався зрозуміти, який соціологічний показник є провідним для того, щоб оцінити зміни функціонування мови і її соціального статусу. І для себе з'ясував, що його немає, тому що мова виконує різні суспільні функції. І я не буду зараз поглиблюватися в ці функції, це не лекція в кінці кінців, а я побудував для себе таку піраміду, яка б відповідала приблизно функціям мови. І ця піраміда може бути така органічна, коли одна мова на всіх щаблях, а може бути і ні. В основу я піраміди поклав, до речі, першу мову, яку ніхто не вимірює. Тобто та мова, яку дитина почула від своїх батьків. Передусім це материнська мова своєї матусі. Мова хатнього спілкування. Там вже можуть бути нюанси, наприклад, така двомовність може бути в сім'ї. Володіння мовами – це те, що людина набуває в своєму житті, а потім пішла публічна мова спілкування в широкому соціумі,
ділова мова в різних інституціях – освіта, бізнес, служба, армія, рідна мова і державна мова. А рідна мова, до речі, я її розцінюю як політичну. Фактично, це ідентифікація людини, це оціночне судження. Я ще повернуся до цього показника рідної мови. Отже, як відбувається заміщення, зміна мови? Оцей ланцюг, ця піраміда починає руйнуватися, виникає хаос, а потім відбувається заміщення окремих ланок цього ланцюгу, окремих ланок. Впроваджується державна мова, впроваджуються офіційні мови, виникає мова так соціума широкого, і нарешті доходить і до хатньої мови, і до мови при народженні людини. І це може розтягнутися на доволі довгий історичний період. Тобто, зміни відбуваються не знизу цієї піраміди, а умовно зверху. От з державної мови і офіційних мов, і пішло-пішло до самого низу. І стара мова маргіналізується, стає мовою меншої культурної вартості, і потім остаточно вже витісняється. Це така ситуація у нас склалася, на жаль, на сході і півдні України, коли в українських сім'ях перейшли вже на російську мову, і батьки, мати, батько, власне, починали розмовляти. Перша мова, яку чула дитина, це вже була російська мова. І потім по життю, власне, українська мова функціонально вже була нібито і не потрібна. Яка зараз ситуація? Ну от за ці майже 30 років незалежності у нас відбулися певні зміни. Але процес тільки-тільки набирає силу. Значить, знову ж таки, зміни відбуваються з верхівки піраміди. Це впровадження державної мови. Було багато дискусій, ви пам'ятаєте все це. В 90-ті роки цю мову як державну більшість людей ще не сприймала, але сьогодні зрушення відбулися. Особливо за останні роки війни. І десь до 70% опитаних, ну це українці, але це не етнічні тільки українці, це все населення України, от до 70% сьогодні визнають вже статус державної мови і проти того, щоб російській мові надати статус другої державної. Також більшість опитаних вважає, що в державних інституціях, установах чиновники мають розмовляти, спілкуватися переважно українською державною мовою. Тобто до 80% або повністю визнають, або частково визнають цю тезу, що чиновники – це державні люди, мова державна, і вони мають спілкуватися державною мовою і знати державну мову. Щодо рідної мови, тут ситуація трохи відмінна і гірша. Оцей показник 67-68% опитаних, да, які визнають українську мову рідною, він був такий самий і при переписі населення 2001 року. Фактично він не змінюється. Ну, для мене це не дуже зрозуміло. Почекаємо ще наступного перепису населення. На сході, як бачите, тільки 36%. В чому справа? Да в тому, що це судження, ще раз я підкреслюю, оціночне, і людина, коли її питають,
Вона пригадує, ну, в сім'ї ж ми російською розмовляли і розмовляємо, так? Це перша мова, яку я почув. Ну, значить, можливо, це і не українська. Тобто, взагалі, цей показник 67%, він свідчить скоріше про ідентифікацію людини. Це ситуація як в Ірландії, як в Білорусі. Тобто людина може сказати, моя рідна мова так, ірландська, да, але буде розмовляти англійською мовою. Ну і найменші показники, от на, так би мовити, основі піраміди, все ж таки це найбільш консервативна сфера, хатня сфера, домашня сфера, оце те, що німці називають Gemeinschaft, Тьоняс сказав, так, близькі такі стосунки, теплі стосунки. Тут 50-50, і російська, і українська. І тільки українською розмовляє третина населення в хаті, так? Отже, я роблю висновок, що процес тільки починається, тільки набирає сили. І як тут можна зарадити? Ну, можна через пропаганду мови, там, через освітянську роботу, як от просвіта, звернення до емоцій, патріотизму, почуттів людини. Але масово це не спрацьовує. Ну, хіба що такі люди, як там розказують брати Капранови, ми перейшли, Антін Мухарський каже, я перейшов. Ну, не тільки вони, так мовити, це так, як гумор. Хтось перейшов, але масово це не спрацьовує. Що спрацьовує масово? Зараз я до цього підійду, але згадаю теорію соціальних змін Курта Левіна. Він розглядав зміни в трьох фазах. Перша фаза – розморожування. Ну, стосовно мови, це означає, що люди по-новому дивляться на мовну проблематику. Російська мова вже не бачається їм як єдина, панівна, державна. Починається такий хаос. Друга фаза – це рух, це якийсь вектор, тренд. І у нас це реконструкція цього природного ланцюга, але до кінця цього руху ще далеко. І третя фаза – це замороження. Нова ситуація, яку треба, так би мовити, стабілізувати, заморозити, і рух закінчується. Так от, моє глибоке переконання, що найбільш дієвим, так би мовити, засобом є інституційний шлях. Це от як нас перетворювали на росіян, от таким шляхом у нас і відбувається повернення української мови. Коли інституції переходять на українську мову, державна служба, армія, церква з'явилася там українська, освіта українська, хочеш не хочеш, а треба йти цим шляхом. І як наш от президент Зеленський, яка людина була абсолютно російськомовна, але потрапивши, так би мовити, на посаду президента, швиденько вивчив українську мову, найняв вчителя і зараз, до речі, демонструє непоганий приклад в цьому сенсі. І більшість українців, вони хочуть, щоб держава, так би мовити, опікувалась цим питанням, імплементувала, впроваджувала закон про мову в усіх сферах. То українці, знаєте, такі, от хай держава цим займається, а замість того, щоб сказати, та ні, ми от завтра вже самі перейдемо на українську мову. Ну, в принципі, вони не проти цього, і це так ж гарно. І нарешті висновки. От у мене три висновки. Перше. Український соціум одночасно знаходиться на трьох стадіях процесу змін. Процес розмороження – це зараз, я вважаю, на сході і півдні. От він от зараз тільки запущений фактично. Ще в 90-ті роки фактично ситуація залишалася та сама, як і за радянських часів. Цей процес почався.
Такий тренд вже до використання активної української мови, ну, центр там України і захід України, це там ми спостерігаємо вже замороження, тобто в свідомості формуються глибинні фрейми, які, власне, і, так би мовити, утримують українські патерни, мовні патерни свідомості, стереотипи. Другий висновок – це інституційний шлях. Це те, що зараз нам дає закон про мови, і я вважаю, що це буде, ну, довгий процес, але тільки через інституції українська, наша піраміда стане українською, врешті-решт. І третій висновок – це все-таки оптимістичний, тому що молодь більш активна, так би мовити, вона не закостеніла. Вона більш швидко реагує на зміни, і я бачу навіть по студентській молоді, і тому що освіта вже зараз дається українська, отут є зміни. І ці зміни будуть йти генераційним шляхом від покоління до покоління. Можливо, там по закону Парета 80-20, і в кожному поколінні все більше буде, значить, органічно україномовних людей, буде і білінгва у нас, розповсюджена ситуація білінгвізму. І таким чином, якщо нам не завадять екстраординарні якісь перешкоди, то ми виграємо змагання за мову. І сьогодні культурний фронт – це основний фронт гібридної війни з урахуванням, що війна наша міжцивілізаційна. Дякую за увагу. Дякую, пане Ігоре. Тепер... А можна прибрати... Да. Дякую, пане Ігоре. Зараз у нас наступний наш доповідач. Це професор Леонід Савченко, теж з Харкова, з Харківського, з моєї альма-матері, Харківського політехнічного університету. І його він буде говорити уже о реалізації статусу державної мови як фактору національної безпеки України. Прошу, пане Леоніде. Дякую всіх, хто на зв'язку. Я дещо зараз буду виступати в якості, яка вже мені стала трошки незвичною. Я як історик звик говорити про часи, в яких мене немає. А зараз доведеться вести справу про ті роки, коли я це був, бачив і відчував, як це відбувається. Отже, статус державної мови, українська мова, як сподіваюся, знають, отримала ще в 1989 році. На той час в СРСР уже мали місце дезінтеграційні процеси, але перспектива розпаду Радянського Союзу, ну, з очевидністю ще не проглядалась. І от коли цей закон приймався, то було велика кількість пропозицій до того, яким він має бути. І от сьогодні, здається, пан Герхард вже згадав, що український закон 1989 року був доволі м'яким. Треба сказати, що, от, скажімо, пропозиції стосовно того, яким має бути цей закон з боку Товариства української мови, це зараз ця організація називається «Просвітою», я в ній теж приймаю участь, вони йшли значно далі і були більш радикальними, але зрозуміло, що втілені не були, адже цей закон, він формувався і приймався ще під егідою ЦК Компартії України. От зрозуміло, але все ж таки, от, хоча цей закон був компромісним, доволі м'яким, багато з людей, от скажімо, в моєму полі спілкування серед викладачів вищої школи, сприймали цей закон як вельми таке радикальну заявку. Зрозуміло, це випливало насамперед з того, що
перед ними поставало питання переходити в викладанні з однієї мови на іншу. Зрозуміло, що цей закон був достатньо м'яким і компромісним. Він передбачалося постановою до цього закону і державною програмою, прийнятою для реалізації його положень. А треба сказати, що статус до реальності державної мови, він визначається не лише законом, що в закон вкладено, а й тим, як закон реалізовується, і підзаконними актами, і практикою його застосування. Так от, цими двома документами, які супроводжували, в принципі, цей закон, визначалася і етапність, послідовність втілення положень цього закону в життя. Частина статей закону була розрахована на 5-річний термін виконання, частина – на 10 років. Тобто останній введення в дію статей закону мало припадати на 2000-й рік. Коли я порівнюю так от ці терміни і загальну адміністративну практику по реалізації цього закону з тим, як здійснювалась, скажімо, радянська українізація в 1920-30-х роках, зокрема, от з декретами 1923 року стосовно українізації освіти та державного апарату, то я мушу сказати, моє враження таке, що там терміни були в 20-30-х роках значно стисліші, і в цілому проглядається більш такий виразний адміністративний тиск для вирішення цієї проблеми. От тут, що казалося, десь мирний характер такий, спокійний, повільний впровадження цих процесів, він, зокрема, випливає з того, що з очевидністю проглядало, що мовна політика, от після того, стала таким полем балансування між, з одного боку, просуванням української мови і наданням її преференцій, з іншого боку, бажанням уникнути невдоволення російськомовного населення і якихось от конфліктних ситуацій на цьому ґрунті. Ну і в результаті ми мали таку ситуацію, що цей закон, який мав бути втілений остаточно в 2000 році, насправді він в тих запланованих параметрах він в цей час не діяв. І взагалі він фактично визначив всю мовну політику, став основним регулятивним актом аж до 2012 року. Навіть президенту Ющенку, ну, напевно, через недостатність підтримки в Верховній Раді не вдалося оновити мовне законодавство, хоча це явно було вже на часі. Лише от наостанок своєї президентської каденції він своїм указом, власне, затвердив концепцію державної мовної політики. От за президентства Віктора Януковича в реалізації української статусу державної української мови, ми маємо очевидний відкат, ну, пов'язаний в першу чергу, зрозуміло, з прийняттям у 2012 році закону про заходи державної мовної політики. Зазвичай у нас його прийнято називати закон Ківалова-Колесніченка. От, ну, у всіх, принаймні, українських представників цієї панелі і аудиторії, напевно, що на пам'яті головна новація цього закону – це введення цієї категорії регіональна мова. Формально то автори закону посилались на Європейську хартію регіональних мов і мов національних меншин. Однак сам задум і логіка хартії в захисті мов меншин – вона ж полягала в захисті мов меншин від вимирання. Російська мова, яка в Україні і по сьогодні певною мірою є домінантною, і вимирання її аж ніяк не загрожує. Тут, причому ж, коли ми кажемо про хартію, оцю Європейську хартію регіональних мов і мов національних меншин, вона ж все ж таки розрахована
я так вважаю, на дещо конкретні ситуації. Не випадково частина європейських держав цю хартію або не прийняла взагалі, або не ратифікувала. І от приклад держав Балтії, які колись були складовими Радянського Союзу, це один з цих прикладів. Бо якщо її там застосовувати, напевно, тих успіхів, про які сьогодні згадували як успіх, там би не було. І от саме надання преференцій російській регіональній мові за рахунок української і стало головною проблемою ось цього закону. Бо в разі запровадження регіональної мови виникала можливість її використання у діловодстві, там, освіті, інших сферах не поряд, а замість української. До того ж, начебто, ліберальний підхід, який повсюди просував принцип добровільного вибору мови, він підважував основний сенс державної мови, її обов'язковість. Обов'язковість для вивчення та застосування у сферах, які прописані законом. І, відповідно, коли там не розшифровувалась регіональна мова, будь-яка там мова меншин може бути регіональною, але насправді розрахунок був саме на російську мову, і вже дуже швидко в 8 областях регіональною мовою оголосили саме російську. Причому я їх не буду називати, бо це рівно ті області, які в 2014 році перерахував Володимир Путін, окреслюючи територію так званої Новоросії, як він її назвав. Ось саме тому закон Ківалова-Колесніченка став достатньо таким сильним подразником для патріотичної громадськості. І тому не випадково, що майже відразу після втечі Віктора Януковича з Києва Верховна Рада проголосувала за його скасування. Майже відразу Росія, практично відразу, почала розганяти повідомлення, що в Україні заборонили російську мову. Пішов такий досить ажіотажний розголос. Виконуючи обов'язки президента, Турчинов не підписав цей закон про скасування закону. Цілком очевидно, що ця акція парламенту була невчасною. Однак, скажімо, при всій моїй повазі до Сергія Жадана, я свого часу був дещо здивований, коли почув, як він пізніше, критикуючи оцю акцію, цей крок Верховної Ради, говорив теж про якусь спробу заборонити російську мову. На мій погляд, якщо юристи мене не поправлять, оце от скасування, можливе, закону Ківалова-Колесніченка на той час значило б лише повернення до норм закону 1989 року, закону про мови в Українській РСР. І не більше того. Але інформаційна війна є інформаційна війна. От Майдан і особливо російська агресія, вони змінили суспільну парадигму сприйняття мовної політики. Ну, Україна дійсно ментально стала більш українською. Розширились, відповідно, і можливості для реалізації більш повного статусу державної мови. От прийнятий у 2019 році закон було вже спрямовано виключно на забезпечення функціонування української мови як державної. Вже навіть по назвах ми бачимо цю еволюцію. Про мови в Українській РСР, про засади державної мовної політики, про забезпечення функціонування української мови як державної. От у подіях Майдану та російсько-української війни помітним явищем стало, це вже неодноразово наголошувалось, що дуже багато російськомовних громадян під час цих подій проявили себе далеко не меншими патріотами, ніж україномовними. І, відповідно, в цьому зв'язку якось я так фіксував неодноразово заяви про те, що от положення мовного закону 19-го року занадто радикальні, що вони можуть відштовхнути оцю російськомовну частину патріотичного нашого середовища, що це спровокує розкол серед патріотів.
Але я дивлюсь на цю ситуацію інакше. Мені видається, що достатньо багато у нас свідчень про те, що зараз багато речей, які раніше сприймались як от дійсно потенційно непопулярні чи конфліктні для російськомовних українців, ну такі як, скажімо, там квоти на українську мову, українську музику в ЗМІ, дублювання фільмів українською мовою, нещодавне запровадження української мови в торгівлю, сферу послуг. Зараз вони заходять достатньо спокійно і нормально в це середовище. Час, на мій погляд, робить своє. От зараз, на мій погляд, в Україні достатньо складно знайти людину, яка б, принаймні на слух, не сприймала, не розуміла української мови. А коли ми вже кажемо про людей з якимись патріотичними орієнтаціями, то тут вже, напевно, ну, ми з якимось переконанням можемо казати, що з цим середовищем можна цілком працювати в мовному відношенні, просуваючи сюди українську мову. Але разом з тим, от нинішня ситуація, вона викликає і певні побоювання. Побоювання в мене насамперед в тому, що не виключений і певний зворотній рух. Адже от Ігор Петрович комплімент цілком заслужений нашому президентові зробив, але у нас найвищі посадовці, президент і голова Верховної Ради України неодноразово ж висловлювали бажання переглянути цей закон і відомо в якому напрямку. Власне, от зараз ми маємо вже зареєстровану пропозицію представників президентської партії Верховній Раді на зміни до цього мовного закону, які фактично його мали б вихолостити, бо вони б скасовували санкції за його порушення. Проблемними, скажімо, є гілка судової влади, від якої не знаєш, чого чекати. І мова ж не лише про Конституційний суд, де от-от може цей розгляд виникнути, але і, скажімо, от показовий приклад з нещодавнім скасуванням окружним адміністративним судом Києва останнього українського правопису, такою от спробою. Причому прикметно, що цей суд не лише так вирішив це питання, по суті ж він фактично ініціював його розгляд, бо основним заявником в цій справі виступила громадська організація, яка вже, як відомо достеменно, є кишеньковою, вибачте за сленг, геошкою у керівника цього суду Вовка, який вже за допомогою цієї організації неодноразово ініціював якісь позови, по яких він і його підлегли виносили потрібні їм рішення. Ось це, чесно кажучи, дещо хвилює. Взагалі-то, я закінчую свій виступ, уся історія із поширенням української мови – це гра вдовго і надовго. І, як на мене, при всьому моєму бажанні, щоб цей процес прискорювався, я не проти того, щоб він був не просто поступовим, але навіть і повільним. Але хочеться, щоб він принаймні йшов в одному напрямку, а не так, як у нас в Україні зачасту відбувається, то вперед, то назад. Дякую за увагу. Дякую за те, що запросили на цей цікавий захід і дали можливість взяти участь в цьому обговоренні. Я, прослухавши все, маю певну незгоду з деякими тезами, але це, очевидно, вже можна буде сказати пізніше в дискусії. Зараз я хочу сказати те, що я буду говорити. Я не готувала
лекцію, але я готувала виступ і присвячений, власне, двом аспектам от проблеми мови в інформаційній війні, боротьба за інтерпретації, так, значить, такий підзаголовок. Перший, він пов'язаний з тим, як інтерпретуються певні суспільні події, історичні, культурні, політичні тощо. Я буду тут говорити не про конкретні мови, а про те, як ми називаємо певні події. Тобто йдеться про те, називаємо ми війну війною чи ні. Ну так, щоб було зрозуміло. А другий аспект – це вже стосується інтерпретації мовної політики і мовної ситуації. І тут вже буде йтися ближче до того, що говорили мої колеги переді мною. Я хочу сказати, що специфіка інформаційної складової в російсько-українській війні полягає в тому, що, власне, насамперед в інтенсивності і широти охоплення аудиторії інформаційних викликів. Тобто, якщо війна, ну, в цей момент локалізована певною територією, окупованою, і там, де йдуть, продовжуються збройні дії, то інформаційно ця війна є глобальною. Тобто, вона охопила, власне, всі країни світу. І, по-друге, оцей інтерпретації того, що відбувається насправді, вона стала предметом інформаційної війни і засобом руйнування існуючих і формування нового розуміння того, що відбувається. Я говорю про те, що ми вважаємо в Україні, експерти вважають, ну, скажімо так, що відбувається російська агресія. Не тільки експерти, а у нас є і законодавчі акти. Російська агресія проти України. Тобто йде російсько-українська війна. Водночас наш противник, Російська Федерація, наполягає на тому, що в Україні відбувається внутрішній конфлікт. Тобто йде громадянська війна. І оце, власне, основний пункт, за яким відбувається ця боротьба за інтерпретації. Що ми, як ми вважаємо, як ми розглядаємо те, що відбувається? Якщо це агресія Росії, значить тут є учасники, це міждержавний конфлікт. От, ну і далі, так би мовити, порушення міжнародного права і все таке інше, незаконна окупація Криму, незаконне вторгнення і окупація частини території Східної України і таке інше. Але ми бачимо нав'язувану Росією наратив, тому що у нас, власне, відбувається, ну, внутрішній конфлікт українців з українцями, ну, чи як це назвати. Значить, що це означає? Це означає, що це, от така інтерпретація, вона пов'язана з подальшими діями і України, і міжнародної спільноти. Що ми бачимо в міжнародній спільноті? Ми знаємо, що починаючи з 2014 року, дуже поширеним було таке розуміння. Спроба анексії, окупація Криму є
незаконною з боку Росії. А от щодо подій на сході України, ми бачили таке амбівалентне ставлення, і, власне, ідея про внутрішній конфлікт, вона була досить поширена і серед наших партнерів також. І я не можу сказати, що остаточно відмовилися від наші, скажімо, європейські партнери від цієї позиції. Тобто, все ж таки, таке враження, що вважають, що тут внутрішній конфлікт насамперед. Хоча відомо, що, звичайно, доказів і фактів повно участі Росії в цьому і збройної також, і що тут ми маємо справу з гарячим конфліктом, ну це окрема, так би мовити, річ. Що з цього випливає? Випливає з цього те, що яким чином, власне, діяти і нашим партнерам, і нам в цьому конфлікті. Якщо це міждержавний конфлікт, це одне. Якщо це громадянська війна, це, так би мовити, зовсім інше. Ну, це приклад такий. Тепер, значить, от другий приклад вже сьогоднішній. Теж нав'язуваний Росією наратив про те, що у нас відбувся в 2014 році державний заколот. Водночас всередині України відомо, ну, що це була Революція Гідності. Сьогодні Верховна Рада, наскільки я знаю, прийняла постанову, в якій все ж таки доводять це. Але справа в тім, що це питання стало конфліктним. Тобто інтерпретація подій на Майдані 13-14 років як Революції Гідності, або, як нам розповідали в Росії і продовжують розповідати, що це державний заколот і, так би мовити, нелегітимне керівництво України. Ну, далі ще один момент, тобто в російсько-українській агресії є три, так сказати, ключових вимоги до України, які пов'язані, тут я переходжу вже до мови, значить, які пов'язані з трьома моментами. Що вони від нас вимагали з самого початку? Перше – це мовне питання, тобто надання офіційного статусу російській мові. Друге – це, ну, умовно кажучи, федералізація, тобто спроби поділити країну на автономії. І третє, це пов'язано було з зовнішньополітичним курсом, тобто Україна мала відмовитися від руху до НАТО і Європейського Союзу. І виходить, що питання мови ключове, одне з ключових в війні, яку веде проти нас Російська Федерація. Чому так відбувається, чому саме мова? Ну, ми знаємо про ідею «Руський мір», який розвинула, яка була ще до російської агресії, відома. Значить, основна ідея полягає в тому, що «Руський мір» пов'язаний, охоплює той простір, де говорять російською мовою. Колись в 16-му році президент Росії Путін заявив, що границі Росії не закінчуються нігде. Як можна, ну, тоді було дуже багато розмов про це, але що мається на увазі?
Очевидно, якщо взяти інші документи, пов'язані з зовнішньою політикою Росії, очевидно, що йдеться про те, що Росія всюди, де говорять російською мовою. Принаймні так, з погляду, так це виглядає з погляду Російської Федерації. Тому це питання пов'язане не просто з нашими внутрішніми, ну, внутрішньою політикою, але це просто складова частина війни, яку веде проти нас Російська Федерація. Я вже вичерпала час чи ні? Я можу ще щось сказати. Знаєте, да. Отак от я і розраховувала, що половину часу вже пов'язано, ну, якщо вийде, з конкретними питаннями, пов'язаними з мовною політикою, мовним законодавством і таким іншим. Я дуже вдячна професору Зимону за його інтервенцію, в якій було, ну, охоплено основні питання, скажімо, які пов'язані не просто з європейським досвідом, але з тим, що відбувалося на країнах, які входили до складу, колишнього Совєтського Союзу. І приклад країн Балтії, це все дуже важливо. Справді, напередодні розпаду 89-го року, напередодні розпаду Радянської імперії, в колишніх республіках, так званих, було прийнято майже всюди, наскільки я знаю, всюди, закони про мови. Національні мови цих тоді республік, які вже через 2 роки стали окремими державами. І от для того, щоб зрозуміти особливості, я не буду говорити про історію взагалі, але тільки про один момент, який пов'язаний з особливостями мовної ситуації на цих теренах. Ті країни, які перебували в складі Совєтської імперії, справді офіційною мовою, без законів відповідним, була російська мова. І це призвело, ця імперія існувала досить довго, і за цей час в так званих національних республіках сформувався певний тип двомовності, який тоді називали національно-російська двомовність. Це значило, тобто, що це значить? Це значить, що, ну, наприклад, України. Ті, хто говорять українською, вони знають і російську, бо російською треба користуватися, ну, в багатьох сферах, тоді треба було користуватися. Але ця ситуація асиметрична. Ті, хто говорили російською, вони не були зобов'язані знати мову. Ну, про це теж тут йшлося, знати мову країни, республіки, як тоді називалося, в якій вони живуть. І таким чином виникла значна кількість населення одномовного, російського одномовного населення. Власне, оце і є ключова проблема, наскільки я розумію, тих перепон, які існують при впровадженні закону про державну мову. Боротьба проти
цього закону, яка продовжується навіть зараз, через 30 років вже. Значить, вона полягає в тому, щоб дати право тим, хто говорить російською, залишатися одномовними. І в цьому, власне, основна полягає проблема. Це неприпустимо, оскільки українська мова є державною, а отже обов'язковою для застосування в офіційних і в публічних сферах. От так, як зараз, наприклад, у сфері обслуговування. Таким чином, що викликає спротив? Спротив викликає передбачена законом про державну мову те, що сфера вживання російської мови має бути звужена. Це абсолютно однозначно, тому що якщо в офіційній сфері вживається державна українська, ясно, що там не може вживатися російська. Це викликає спротив, але спротив тих, хто є одномовними фактично, і або як недостатньо володіють українською мовою. Сьогодні говорили про інституційні засоби впровадження закону про мову. Ну, перше, що тут треба назвати, це очевидно школа. І тут у нас, так би мовити, все ж таки проведена велика робота, яка дозволяє далі сподіватися на поширення функціонування української мови у всіх тих сферах, які передбачені законом. Далі ще один момент, який стосується міноритарних мов, які у нас називають мовами меншин. Міноритарні мови і, власне, російська теж потрапляє до цієї категорії, незважаючи на те, що це велика мова. Вони передбачають, що носії цих мов, які говорять цими мовами як першою мовою, вони мають знати у ролі другої мови обов'язково державну мову. Тобто, ну, це закономірно, і це стосується, до речі, були питання і про Закарпаття. Попередні питання і про Буковину, ну, були питання не тільки про російську мову. Це стосується носіїв всіх миноритарних мов. Вони мають достатньою мірою володіти державною мовою, якщо, звичайно, їхнє життя не обмежується їхньою хатою. Там вони можуть бути одномовними, говорити своєю мовою, але коли вони йдеться про суспільну якусь діяльність, звичайно, або публічний простір, так от як сфера обслуговування, ясно, що потрібно володіти державною українською мовою. Чому це так важко? Наприклад, от на Закарпатті, якщо взяти угорську меншину. Важко це тому, що до 91-го року обов'язковою для вивчення оцією другою мовою була російська мова. Тобто там говорили угорською і водночас всі вивчали російську як другу мову. Потім, починаючи з 90-х років, там не було чіткої мовної політики. І тепер ми, власне, повертаємося до потреби обов'язково, якщо йдеться про інтеграцію в простір України, то, власне, представники етнічних меншин
ну, просто їм треба дати і можливість цю, і вони мають говорити не просто як іноземною українською, а як так званою другою мовою, тобто вміти користатися нею в різних ситуаціях. Ну, власне, от зараз це єдине, що я не можу втриматися і прокоментувати одну тезу з виступу професора Зімона щодо того, що між українською і російською, ну, така невиразна межа, тобто немає такого кордону між двома цими мовами. Ну, мається на увазі, очевидно, що вони дуже близькі. Ну, з погляду лінгвіста це, звичайно, абсолютно не так, бо якщо йдеться про діалекти, так, є перехідні діалекти, є на сході України діалекти, які ближчі до російської мови, але якщо йдеться про літературну мову, а закон про мову регулює вживання літературного стандарту. Так от, якщо говорити про літературну українську мову стандартно, то, звичайно, говорити про особливу близькість до, скажімо, російської стандартної мови, звичайно, не доводиться. Дякую. Уже якби перейшли до дискусії, бо пані Галина прокоментувала попередніх наших учасників, то я прошу наших учасників дискусії теж включитися. Якщо є бажання щось прокоментувати, я бачу, пан Симон включається, то ми вас слухаємо, якщо ви хочете щось сказати. Können Sie mich verstehen? Розумієте, чуєте, так? Так, щодо так, останнього так. пункту, який ви зауважили, це трохи таке непорозуміння між нами. Я сказав про існування нечіткої межі між українською та російською мовою, про те, що її не існує. Я не мав на увазі лінгвістичну близькість двох мов. Я говорив про те, що в Україні немає територіальних чітких розмежувань між регіонами, де говорять більшість населення українською мовою і між російськомовними регіонами. Якщо ми порівняємо Schweiz, wenn Sie eine Wanderung machen, dann kann es Ihnen passieren, Sie starten in einem Dorf, da sprechen die Leute nur з міста, от десь будуть говорити німецькою. Через годину ви пішки пройдете до наступного містечка, а там говорять тільки французькою. І оце демонстрація кордону між двома мовами. І це із лінгвістикою не має жодного стосунку. От у Швейцарії є абсолютно чіткі кордони між регіонами, де говорять німецькою і французькою. І те саме ми спостерігаємо у Бельгії. Але в Україні ми цієї ситуації не маємо. І можливо, я чогось не знаю, це мій, скажімо так, моє уявлення, те, про що я проінформований. Тобто ми не можемо в Україні сказати, що отут от у нас є село або вулиця або область, де говорять виключно українською, а от у сусідній області говорять виключно російською. Навіть і у Криму такого до 2014 року не було. От саме це я мав на увазі. І я вважаю, що це добре, тому що це означає, що неможливо розділити Україну. Неможливо всередині України провести географічну територіальну границю. І неможливо сказати, значить, що в цій області ми залишимо закон про мову 2012 року, а там в тій області взагалі інший закон. Таке неможливо. І я думаю, що це така вдача, яка випала на долю України. І що це означає врешті? Це означає, що, на мою думку,
неможливо запровадити в Україні дві державні мови, які були б на одному рівні. Це б не вийшло через багато причин. Одна із них – це та, про яку я зауважив, що не є, не існує цього кордону між різномовними регіонами. Якщо ми повернемося до прикладу Бельгії або Швейцарії, там ми маємо абсолютно чіткі територіальні межі. І так, ми можемо сказати, що Брюссель – це двомовне місто, через символічні причини воно є двомовним. Це так і в Брюсселі, і у Хельсінкі навіть так. Насправді це офіційно двомовне місто. Це місто, що говорить фінською та шведською, але це суто символічний стан речей. Якщо ви знаєте Гельсінкі, то там всі говорять фінською. Якщо ви спробуєте поговорити з людьми шведською, там ніхто не знає жодної шведської мови. Вони можуть говорити англійською, вони навіть німецькою можуть поговорити, але не шведською. Тож, коли ми визначаємо якусь столицю, наприклад, як двомовну, от візьмемо Берн, він офіційно двомовний, але насправді, де-факто, він не є таким. Там німецькою говорять, є діалекти, звичайно, але не говорять французькою. Наприклад, якщо ви до поліциста, поліціанта звернетеся французькою, він злякається через те, що він колись там вивчав французьку в школі, але не пам'ятає вже нічого. Тобто у одній країні, якщо є дві рівноправні державні мови, це означає, що є ситуація, коли є географічні межі між окремими регіонами, де говорять різними мовами. І ви можете чітко визначити, де вони знаходяться. От, як я визначив, у Бельгії це призвело до зрушень, заворушень, які були схожі на громадянську війну. Дякую вам. Дякую дуже за цю дуже цікаву відповідь. І про Хельсінки, так, звичайно, там формально тільки шведські вивіски і оголошення в транспорті, але ніхто не говорить шведською. Так, звичайно, і якщо йдеться про цей момент, про просторовий, я, звичайно, не можу, щодо України, я, звичайно, тільки погодитися можу. Дякую. До нас також приєдналася. У нас є питання, із кілька питань сучасників. Я озвучу одне. Сергій Гераськов, Національна академія державного управління. Так вже склалося, якщо країні пощастило межувати з Російською Федерацією, вона стає останнім фронтиром на шляху руського міра. В Україні таким фронтиром є Донбас. Але якщо в Європі англійська мова до певної міри монополізує публічний простір, то Росія навпаки, сама держава монополізувала право на російську мову. З цією позицією ми вимушені протидіяти наративу, будь-яка російськомовна спільнота автоматично стає частиною Росії, де треба захищати російськомовних. Які механізми протидії цьому є ефективними? Якими, на ваш погляд, має бути контури державної мовної політики і як перемогти у битві за уми і серця? Адже за тим же наєм успіх – це не лише результат того, чия армія перемагає, але і того, чия перемагала історія. Я думаю, що це питання до всіх учасників, всіх, хто хоче відповідати. Ну, я можу тільки сказати про мову, тільки про на першу частину відповісти, як цьому протидіяти. Ну, протидіяти таким чином, щоб просто вести власну внутрішню мовну політику. Власне, у нас це так офіційно і побудовано. У нас є закон про мову, і яку про мову державну, який ми маємо імплементувати поступово, це відбувається. А те, що Росія намагається легітимізувати свою агресію за допомогою посилань на
тих, хто говорить російською мовою, ну це їхні проблеми, так би мовити. Тобто я вважаю, що ми не маємо вести себе реактивно, а ми маємо впроваджувати власну мовну політику в своїй країні. Дякую, пані Галина. Я бачу, пан Леонід до нас приєднався. Може, хочете теж щось сказати, пане Леоніде? Прошу. Ну, що б я додав? Стосовно мене зачепило слово «фронтир» російсько-український стосовно Донбасу. Ну, я то вважаю, що в нас фронтир російсько-український проходить не лише по кордонах. Він у нас, Росія, є і всередині. Я, можливо, скажу непопулярну річ, за яку можна отримати, коли ставиться питання, у нас війна російсько-українська, чи у нас війна громадянська, то я для себе відповідаю, безумовно, російсько-українська війна, але вона в тому числі і громадянська, бо ми воюємо з Росією не лише з зовнішньою, але і з внутрішньою Росією. Це є не до того, що треба утискати російську мову, там і все російське і таке інше. Але протистояння тут жорстока річ. І ми фронтир, не фронтир, але фронти маємо всередині і не лише от ось тут у Харкові поряд з кордоном, а й глибше в Україну. Ми цей фронт маємо. І не лише інформації, насправді. А питання, яке поставив шановний пан, воно широке, на нього ж так і не відповісиш, це треба дійсно якусь концепцію велику, як з цим робити, та як. От. Я вважаю, що у нас є всі концепції, і ми не маємо дивитися на те, що там вони вважають русський мір і хочуть захищати тих, хто говорить російською мовою. Це проблема свідомості тих, хто говорить тільки російською і відстоює те, що вони мають на це право. Мають, але якщо тільки в межах своєї хати. Так, будь ласка, а в публічному просторі і в офіційному – ні. От і все. Тобто у нас, я вважаю, тут цим. А те, що є люди, на яких це діє, оці уявлення і про внутрішній конфлікт, і, до речі, антизахідна риторика посилилася – останнім часом, яка теж іде з Російської Федерації, то, звичайно, ну, це умови інформаційної війни. До речі, в цьому сенсі, ну, просто ми більше під вогнем цієї інформаційної війни, але це з цим стикаються європейські країни. Інакше не було б заходів, які направлені проти російської пропаганди, російських маніпуляцій, які, ну, в Європейському Союзі приймаються, наприклад, програми спеціальні. От, так що тут, так би мовити, ну, може, ми і на передньому краю, але тут в цьому сенсі ми не унікальні. Ну, це з вами можна лише погодитись. Дякую. Я можу продовжити цю тему щодо кордонів, фронтіру і свою точку зору, звичайно, висловлю. Вона полягає в тому, що у нас дуже специфічна ситуація географічна, історична, оцей кордон міжцивілізаційний. І у нас мови – це маркери цивілізації навіть, а не етносів. І війна, яка зараз триває, подивіться, вона ж не межетнічна. Це ж не Балкани. Вона не між етносами, як було в югославських війнах. Не між етнічними групами. Оці наші, ну, хахли малоруси, вони воюють на стороні Росії,
Тому що вони ментально, культурно, їм ближче цивілізація оця східна, вони її по-різному називають, євразійська цивілізація, я називаю її московсько-ординська цивілізація. І кордон зараз просто визначився на мапі фізично, оця лінія зіткнення, державний кордон. Але кордон, він розмитий, тому що ми живемо в міжцивілізаційному поясі. І отут, от, де зараз я знаходжусь з паном Леонідом в Харкові, є люди, які прихильні одній або іншій цивілізації. І для них мова – це символ цієї цивілізації. І прихильники російської цивілізації, вони є і серед інших етнічних груп, серед українців вони є. Я знаю таких людей, я з ними працюю по життю, так би мовити. За 300 років існування в складі Російської імперії, ну, цей стереотип, це покоління вже сформувалося, яким ближче не Європа. Їм ближче Московія, з їх оцими скрепами, традиціями, Совком, Сталіним, Путіним, до речі. Серед них Путін дуже популярний. І зараз залишається, щоб там не було. Так що у нас дуже специфічна ситуація, вона не має місця в інших регіонах Європи. Тому що цей кордон між цивілізаціями, він проходить від Льодовитого океану до Чорного моря, якраз по цих наших територіях. І боротьба йде за не тільки Україну, а й за Білорусь. Де буде Білорусь? І для нас це цікаво. І це проблема національної нашої безпеки. Я вважаю, що білоруси – це європейський народ. Але, бачите, за скільки років, ну, змінилися оці орієнтири. Молодь білоруська, вона гарна європейська, насправді, молодь. І якщо б їм дали вільні вибори, їх просто полишили, їх, у них відняли можливість визначити своє майбутнє, тому що немає вільних виборів. Я думаю, що там вже давно перемагали б проєвропейські кандидати, були б президенти, парламентарії проєвропейського гатунку. Для нас це дуже важливо. І оцей рубіж, він вже визначився по балтійських країнах, там по Фінляндії. Залишається оця, так би мовити, порожнеча в Білорусі. І ми, я думаю, повинні отримати кордон фізичний, державний, на лінії зіткнення і ні кроку назад. Дякую. Да, і хорошо би ще відновити територіальну цілісність. Ми маємо думати і про це. Ми маємо думати про те, що в майбутньому відновити територіальну цілісність в повному обсязі. В повному обсязі, включаючи Крим. Бо поки, бо ця війна буде тривати, доки це не відбудеться. Ну, це моя, так би мовити, думка. А щодо цивілізації, ну, це, звичайно, можна і в таких термінах пояснювати. От, але я хочу сказати, що тут треба мати на увазі, що в основному те, що ви, про що ви говорите, люди, які переконані досі у вищості російської культури, ну, це справді є, але це покоління вже, так би мовити, ну, це, за ним майбутнього немає, на мій погляд. Тобто майбутнє все ж таки України, ну, і про це свідчить і соціологія, до речі, майбутнє України все ж таки в Європі, в Європейському Союзі, так як у нас визначено це. І, так би мовити, я вважаю, що так, проблема існує, але вона, але динаміка її вирішення така, що в напрямку руху до Європи.
Дякую, пані Галина. Я бачу, що якщо я не помиляюся, то пан Герхард щось хотів сказати. Чи ні? Ich habe sie nicht, meinen Sie nicht? Eine Bemerkung. Ще таке зауваження стосовно руського світу. І ось ці всі уявлення про те, що там, де розмовляють російською мовою, там всюди Росія, пані Єворська має рацію, що не варто, власне, дослухатися до цієї російської, до цієї російської пропаганди. Тобто, з яких це пір взагалі-то мова визначає відповідність громадянства? Якби ми це впроваджували в світі, то я б не знаю навіть, що було. Такий був президент Ігор у Франції, який відвідував Канаду, і перш ніж він відвідував цю Україну, то він в такому публічному просторі сказав, що провінція Монреаль була б там, наприклад, Францією, да? І це призвело до такого скандалу під час цього під час цих відвідань, що пан де Голль, власне, взагалі перестав би бути вже президентом. Тобто представте собі, якщо ми б це використовували цю модель до Африки, то якби виросла територія Великобританії або Франції, або те саме з Індією, да? Ви можете собі уявити, половина Індії належала до Великобританії. Тобто цю тему взагалі не можна сприймати всерйоз. У нас ще є питання, тримають руки люди, ми можемо спробувати включити мікрофони, я не знаю, ми не тестували, або попросити все-таки, щоб вони написали нам питання в чат. А я хочу озвучити питання, які нам задавалися до того, бо ми, коли реєстрували людей, просили задавати питання. Одне з питань, я вважаю, важливе. Як ви бачите, знову-таки, до кого захочуть відповідати, роль комісії з стандартів державної мови в безпеці України? Прошу, хто хоче сказати? Хто має щось про це сказати? Я хочу сказати, що роль стандартів велика, але вона не має прямого зв'язку такого безпосереднього з проблемами безпеки. Йдеться про закон про мову і про його імплементацію. Це наша внутрішня справа, перш за все. А далі вже непрямі наслідки для безпеки. Так, звичайно, це зміцнює. Дякую. Ви вже говорили трошки про це, пані Галина, можливо, є бажання ще у когось і у вас про це говорити, які існують зовнішні віяні та сприховані спроби маніпуляції в контексті мовної політики. Просто було кілька таких питань, я не знаю, чи варто ще про це говорити, чи пане Ігоре, ви? Тут однозначно я хочу сказати, що це питання маніпулятивне. Якби не російська агресія, якби вони заспокоїлись, якби вони отримали кордони, у них же немає кордонів. В цьому проблема цієї цивілізації. Вона весь час розширювалася і ніколи не мала сталих кордонів. І сьогодні немає цих кордонів. Вони порушили територіальну цілісність України, але ж і вони свої кордони порушили. Їх не визнають в Криму, в Чорному морі. Світ не визнає. Тобто, якби не було цього зовнішнього тиску, взагалі б мовне питання в Україні було б мізерне, тихеньке. І справа в тім, коли ми проводимо дослідження соціологічне, воно займає якісь дуже віддалені місця від топових. Тобто люди не про це думають. Нам весь час нав'язують це
питання, розганяють його. Ну, тут є така можливість, тому що є ж п'ята колона. Ті люди, які над цим працюють, працюють на Луб'янці, здійснюють спецоперації через Україну, через блогерів, через політиків, через медведчуковців. Да. А взагалі-то це не є гостре питання, якщо прибрати війну нашу от столітню, 500-літню з Російською Федерацією, якби вони заспокоїлися і зникли б навіть оці опозижисти. От не було б фінансів, не було б оцих вкидів, і Донбас би до нас прийшов би нормально, домовились би на другий би день про спільне існування, зняли б ці кордони, ці перепустки, оцей жах, що люди зараз відчувають, які там живуть. Ну і мирно вони б там собі піснували, на російській мові поговорили, а молодь, до речі, дуже нормальна на Донбасі. Я по студентах, аспірантах, захисти були дисертації, от у мене в Раді, приїжджали із Луганська, і у нас є така умова, що я запитую, на якій мові будуть вестись захист. Ну це по нормах ВАКу ще, коли він був. І що цікаво, тут харків'яни російською там намагалися, да, НУА така є, Народна українська академія, там це особливо такий осередок специфічний. А з Луганська, наприклад, вони всі українською мовою прекрасно вели свій захист, відповідали на питання. І ну, не було цього гострого у нас питання. Це не та проблема, яка б штовхала українців один на одного зі зброєю там і таке інше. Я це повністю виключаю. Це інспіровані речі. Дякую. Дякую. Я хотіла давай додати, якщо можна, то щодо того, що говорив пан Ігор, значить, це перш за все наше теж внутрішнє завдання підвищувати рівень опірності, стійкості російській пропаганді, резилінську, яку ми маємо підвищувати, бо ми не можемо, тобто одна річ – це збройна агресія, це вирішується і військовими, і дипломатичними засобами, а те, що стосується мови, то це, власне, внутрішнє питання, яке ми маємо вирішувати самі. Дякую, пані Галина. Так, пане Леоніде, прошу. Так, стосовно тут пролунало маніпуляції в мовному питанні. Є маніпуляція, яка видається абсурдною. На наш ґрунт, слава Богу, не лягає, але на сприйняття і свідомість росіян, я вже в цьому переконувався, на жаль, навіть такі абсурдні речі лягають. Це переконує, коли нас переконують, що ви, українці, насправді росіяни, які ще не усвідомили, що ви насправді росіяни. А на це відповідно і те, що українська мова – це штучна мова, вигадана мова. Ну і там варіації є від австрійського генштабу починаючи, польська афера там і так далі, і так далі. Чому я це звертаю увагу, що це лягає на ігру? Я в цьому переконався, поспілкувавшись навіть з своїм власним племінником, якого 17 років я не бачив, він сибіряк, мого старшого покійного брата, він з Сибіру, з Чити, значить, і там сім'я, його дружина теж покійна, сибірячка корінна, тамчанка, і там оце от чітко пролунало у людини, яка каже, ми там русські, російські, українці і так далі, і при тому в нього може пролунати фраза, ну так це ж Бісмарк придумав український язик. Значить, да. Воно абсурдно, але це, якщо це лягає на ґрунт, за це ж дійсно воюють і вбивають. От ця маніпуляція, яка ще корінням там з 19 століття тягнеться, ну я не знаю, добре, що вона на наш ґрунт не лягає, але якось, ну, хоч комунікувати з росіянами, спілкувати вже треба.
Дякую, пане Леоніде. Я бачу, що пані Брігіта у нас, може, хочете щось сказати, теж долучитися до нас, чи поки що ні? Окей, пані Галина, ви щось хочете сказати? Чи... Ні. Я вважаю, що пан Леонід підняв насправді дуже важливе питання про те, як ми маємо говорити про українську мову назовні. Я би не обмежувалася тільки Росією. В даному випадку я би говорила і про інші країни, тому що ну, тут є... У нас є Молдова з величезною гангреною у вигляді Придністров'я, де мовне питання дуже серйозно стоїть. І про це можна, в принципі, говорити, якщо є бажання щось прокоментуйте, будь ласка, про це, якщо є бажання. Ну, можна я скажу, да. Оце теза їхня... така зараз краєугольна, мабуть, про те, що ми один нарід. І, ну, зрозуміло, Путіна – це імперська теза, щоб, так би мовити, обґрунтувати імперське право на Київ. Якщо ми один нарід, то чому б нам не приєднатися? А якщо вони не хочуть, то ми силою приєднаємо, покараємо там винних, а інші будуть, так би мовити, нам вірними. Тут проблема російська, тому що якщо ми різні народи, тоді виникає питання, а хто ви? Хто московіти? Звідки ви узялися? А вони ж свою історію досі не розробили. Ви такі оцієї цивілізації, вони ж лежать в площині Монгольської імперії, Золотої Орди. Були старі царі, яким вони корилися, старі царі. Ніякої російської мови тоді не було, вона виникла потім штучним чином, і її називали не русская, а от Ломоносов російська, тобто та, яку вони в Росії значить, конституювали. Так що для них це дуже гостре питання, і тому що вони не хочуть вивчати свою власну історію. Їм зручно вважати, що вони пішли від Києва. Якщо вони пішли від Києва, тоді, звісно, ми, можливо, один нарід. Якщо ми заперечуємо, і так воно і є, що ми зовсім різні народи, да, тоді їм треба свою починати вивчати історію. Ну, до речі, там є історики серйозні, які, власне, придивляються до цієї їхньої старовини. У кожного народу є своя історія. Історія мови є. Але вони, починаючи з Петра І, з Катерини, відкидають свою генезу. Вони, їм зручно було доєднатися до київської спадщини і до Візантії таким чином. Да. А у них були своя славна історія, свої старі, ще раз кажу, царі, які вони їм корилися. Так що це питання, ну, стратегічне. Це я питання, не думаю, що це питання. Питання. Це да, для них. Я перепрошую. Дуже. Це для них стратегічне я питання. Я думаю, що проблема російської ідентичності хай вирішують в Російській Федерації. Проблеми походження мови давайте залишимо фахівцям. Лінгвістам, яка мова звідки і як вона формувалася. Але ми не можемо вирішувати це питання за те, як вирішує це Росія. Інша річ, що це небезпечно для нас, їхні концепції. От в цьому плані ми маємо знати, як реагувати на російську агресію і в концептуальному, так би мовити, плані. Але пропонувати Росії, що їм писати про свою історію, це не наша справа. Наша справа займатися своєю історією. І у нас є чим займатися, я думаю, так. Я згоден, але ви правильно сказали, ведеться ж війна, інформаційна, ідеологічна війна проти нас. І тут на війні, як на війні.
Якщо б вони не втручалися в наші справи, ми б не поміщали б те, що робиться за поребриком. Якщо вони втручаються, нам треба відповідати. А відповідь може бути і жорстокою. Давайте послухаємо пана Герхарда. Дуже цікава його точка зору на те, що, про що ми зараз розмовляємо. Ми зараз, власне, приземлилися в нашій дискусії в Росії. Це якось не може цього... від цього звільнитися, коли говориш про Україну, про українську мову, то все одно за дверима стоїть Росія, і не можна пройти цієї дискусії. Я хочу зробити такий момент. Є дійсно цей старий імперіальний комплекс, пан Рущенко це згадав. Тобто вони дійсно вважають, що ці всі слов'янські народи є частиною якби російського народу. У них дійсно є така ідея. І я вважаю, що проблема Росії наразі складається у тому, що полягає у тому, що російська еліта політична, інтелектуальна еліта до сьогоднішнього дня, вони не можуть звільнитися від цього імперіального комплексу. Вони просто не можуть впоратися. Вони не можуть просто не можуть нормалізувати своє мислення до європейського мислення. Тобто, а європейське мислення полягає у тому, що нації проживають в національних державах. А російська імперіальний спадок настільки сильний, що вони що Росія не може бути навіть уявити собі від цього відмовитися. Тобто, по їх уявленням, Росія – це зовсім щось особливе і інакше. І що такого особливого в цьому? Це перш за все, що Росія більше, ніж російський народ або російський етнос. І те, що імперія, власне, вже не існує і нема вже Радянського Союзу, їм цього, схоже, недостатньо для того, щоб російські еліти зрозуміли, що часи Російської імперії пройшли і вже нема можливості реставрації цієї імперії. Тобто, власне, Путін теж не збирається реконструювати Радянський Союз, але тим не менш, він не може звільнитися від імперського мислення, і тому Росії дуже важко представити собі, уявити собі, щоб Україна була поряд з ними і була такою рівноправною державою. І якщо б російські еліти сказали, що Україна – це така сама країна, як і Росія, і ми мусимо разом заснувати наше майбутнє, якщо це колись буде можливо, то ця проблема буде вирішена. А у нас хтось хоче ремарку сказати? Пане Леоніде? Я дивлюсь, що там за запитаннячко таке. А тут я озвучу, тут Юлія Біденко пише питання ремарка. Працюючи зі студентською аудиторією, можу зазначити, що історичні наративи або конфліктна позиція не є такими, що широко поділяються з сучасною східноукраїнською молоддю. Але більше з них визначають брак цікавого контенту в молодіжному та дитячому сегменті, що штовхає їх до споживання російського інформаційно-розважального контенту. Як зробити українські інфопродукти сексі для нової генерації через кількість різного контенту або через обмеження російського впливу нових медіа? Хто хоче прокоментувати? Ну, я хочу сказати, Юлі, привіт, по-перше. По-друге, обмежити нові медіа
технічно неможливо і не потрібно, це буде дикунство, власне. Хоча, якщо є підривні там YouTube-канали, можна звертатися, але це не в наших межах, ми не компетентні. Це там сервери десь в Америці знаходяться, мабуть. Да. А щодо контенту українського, він покращився, я вважаю, за останні роки. Це я маю на увазі книговидання, я маю на увазі, з'явилися фільми українські, яких взагалі не було на початку незалежності, так? Естрада непогана. Але, враховуючи наш стан історичний, оцю занепалість, держава мусить все ж таки вкладати гроші в цю сферу. Сфера культури для нас є визначальна. Це от я називаю це культурний фронт, і мовний фронт, і культурний фронт гібридної війни. І Росія, ви подивіться, які колосальні суми вкладали Путін, росіяни, в свій контент. Оці фільми, серіали, так, історичні, брехливі абсолютно, до речі, так, але абсолютно ідеологічно вони спрямовані, велич Росії, перемоги, значить, Володимир, це наш, я маю вважати, князь Володимир, ну, і таке інше. І, ну, держава, нам потрібно інвестувати в культуру. Не за остаточним, як у нас принципом фінансувати, а це мусять бути пріоритети, звільнення від, можливо, податкових там тягарів, різні інші преференції. Тільки так. Дякую. Дякую, пане Ігоре. Хто ще хоче прокоментувати? Я тоді, у мене ще є незадане питання з наших попередніх. Складне питання, не знаю, чи на нього є відповідь, але маю задати, бо кілька людей задали його. Як вивести мову з-під удару пропаганди, перетворити з конфліктної теми на середовище діалогу і порозуміння? Я розумію, що це складне питання, не факт, що на нього є відповідь, але, будь ласка, хто? Брігіта хоче щось сказати теж, я бачу. Але чи треба виводити? Бо насправді мова – це інструмент. І зробити і мова лише розважальна сфера, ну, якби, зацікавлення. Мова і те, і друге, і третє. Мова – це і зброя. Я, якби, не бачу сенсу. А переконати людину, яка не цікавиться політикою, але має свої там якісь забобонні переконання, ну, це... Пані Наталю, а можна ще раз? Я, в принципі, навіть не зрозуміла, який діалог мається на увазі. Що там в питанні? Я не знаю, я озвучила. Хорошо, добре, оскільки я вела мову зробити дослідницькі дискусії перед цим, люди вважають, деякі люди вважають, знайомі мені, що мовне питання штучно якимось чином там роздбухується і можна якимось чином змінити ситуацію, щоб про мову не було гарячих дебатів і щоб вона не була конфліктною темою. Так, я тоді відповідаю, бо я писала про мовні конфлікти. Перше, ідея про те, що мовні конфлікти штучні, не робить їх менш реальними. Речі, які виконані штучно, вони так само реальні, як і речі, які природним чином відбуваються. Значить, це серйозне дуже питання. Друге, зробити мову темою, яка не буде викликати пристрасти, це фактично неможливо. Тому я б не підживлювала дискусії на цю тему. Ми знаємо по Фейсбуку, що це таке, коли навколо мови починають розмовляти. От, значить, її краще не чіпати, а просто вести
послідовну, спокійну державну політику і впровадження закону про мову. Дякую, пані Галино. Я бачу, пані Брігіта давно хоче щось сказати, будь ласка. Так, дякую, пані Наталя. Так, я хочу з іншої перспективи поглянути на це через те, що ми говоримо про мову, треба зауважити, щоб що існує проактивна політика щодо української мови в Україні. Тобто вона не є реактивною з огляду на існуючий конфлікт. Вона є самобутньою, яка і дуже відчутна назовні. Тобто в Україні про це є певні думки, певні ініціативи. І ми не маємо втрачати із погляду те, що українська мова є однією з найбільш популярних і найбільш масових слов'янських мов. І в Німеччині вона вивчається, вона є популярною для вивчення. Ми не маємо про це забувати. І я хочу підкреслити, що щодо української мови, в Україні дуже багато всього відбувається і несе позитивні наслідки. Дякую. Дякую, Брігіта. Дякую, дуже приємно це чути. І я би все-таки хотіла загострити, знаєте, я не факт, що я правильно побачила цей конфлікт, але ну якби дві точки зору. Да? З одного боку, озвучено, що нам своє робити. У нас є план, у нас має бути державна політика, ми маємо всередині значить, захищатися, підсилювати і так далі. З іншого боку, що ми маємо все-таки активно протидіяти, якимось чином працювати з ворогом, з Росією. Ясно, що мова тут одна із є проявів, і тут я не можу не вкинути цю тему. Потому що мене не простять. Ідея того самого Снайдера про те, що Україна має якось взяти собі російську мову. Я сподіваюся, що присутні знають про цю ідею. Будь ласка, прокоментуйте це. Можна я скажу? Значить, ця ідея досить давня. Я з нею знайома ще з 2000-х років. Вона ніколи не викликала особливого захоплення, але були люди, які підтримували. Про що йдеться? Йдеться про те, що треба створити окремий стандартизований варіант української російської мови, тобто російської мови в Україні. Значить, з лінгвістичного погляду з'ясувалося не так багато моментів, які дозволили би оформити цей варіант як окремий. Про політичні моменти я хочу сказати, що після 2014 року ця ідея, ну, на мій погляд, вона втратила, в принципі, сенс для обговорення. І, тобто, так, теоретично, як пан Снайдер, можна розмовляти про це, але реально, що це значить? Хто буде, скажімо, займатися зараз словником Вебстера для російської, української, щоб зробити окрему мову от для внутрішнього нашого користування? Ясно, що цього немає, по-перше, немає ресурсу. А друге, оскільки кордони у нас спільні з Російською Федерацією, це просто, ну, і йде війна, це просто неможливо. Я хочу сказати, якщо дозволити, вчора я зіткнулася з такою суперечкою щодо російської, чи є вона мовою агресора, чи правильно її так називати. Ну, як вам сказати, з якого погляду? Я, якщо йдеться про культурні образи, скажімо, і настанови, то так, це мова агресора. Підтвердження є суто лінгвістичне. Ми називаємо Росію словом «запорєбрік»,
всім відомо. Значить, що це таке? Це слово, яке показує нам образ чужої російської, і це мова, образ мови агресора. І тут нічого такого теж і унікального тут немає, нічого. Значить, в цьому образі, але на цьому тлі говорити про російську як окрему, нашу і всяке таке інше, ну, досить проблематично. Дякую. Дякую, пані Галино. Хто ще хоче прокоментувати цю тему? Пан Гергард, будь ласка, бітеш зе. Тільки таке невеличке зауваження на полях. Оце створення такої штучної мови, про яке ви говорили. Я думаю, що треба на есперанто взагалі переходити для цього. Тобто це така мова, яка могла б вирішити всі ці проблеми, якби всі говорили на есперанто. Тобто єдине, що було б погано, це що всі перекладачі-перекладачки лишилися б без роботи. Але насправді це було б добрий варіант для вирішення всіх цих мовних питань. Дякую, пане Гергарде. Може, на цю тему, чи все, пані Галина вже все, і пан Геркард все сказали на цю тему. Я хочу, от в продовження того, про що казала пані Брігіта, тут Сергій Петров пише коментар, я його озвучу. За останні 10 років українська Вікіпедія силами невеликої купки ентузіастів перетворилася з невеликого мовного розділу на 200-300 тисяч статей, і на неї припадало лише 15% від усіх переглядів, у російську 53%. Я так розумію, з території України. І вона перетворилася на мовний розділ майже з 1,1 мільйона статей, 1 мільйон 100 тисяч статей, і має вже 30% усіх перекладів. Російська зараз 55%. І ще за 7-10 років кількість переглядів українською і російською зрівняється. Цей приклад загалом корельований з кількістю інформаційного україномовного контенту, який з'явився за останні 10 років. Тому єдиний спосіб успіху української – підтримка україномовного контенту або грошима, або волонтерством, а найголовніше – відвідуванням і поширенням. Дякую. Можна тільки погодитися. Дякую. От, а коли в мене, наприклад, комп'ютер виставлений за замовчуванням на українську, то коли я щось шукаю в Вікіпедії, він перше, що мені видає, статті українською мовою, часто перекладені з англійською і з посиланням на англійську, але російською там немає, ну, при цьому. Ну, мова комп'ютерів – це теж величезна проблема. Да, це окрема проблема і дуже важлива, до речі. Дуже важлива, і її треба ставити, і це проблема бізнесу, тому що у мене російської мови клавіатури немає там років 20, а мені регулярно при оновленні Майкрософту знову з'являється російська розкладка. І нічого я зробити не можу. Потім оновлення проходить, вона зникає. Та при тому, що у мене українська легальна, україномовна версія. Так, і у мене так само українська легальна, але треба було докласти зусиль для того, щоб отримати на комп'ютері цей софт український. Але я хочу сказати, що за ті роки у нас, 8 років тому була дискусія подібна, хоча ми були в положенні абсолютної меншості мовної, значить, вона називалася лінгвоінвалідність, історія хвороби. За цей час, за ці 8 років ми пройшли дуже далеко, і ми говоримо зараз прямо про протилежність. Наскільки пам'ятаю, ви теж були на цій дискусії, пані Галина. Так, що. Да, так. Ну, в принципі, ситуація дуже різко змінилася на позитивну з мовою. І ми маємо це усвідомлювати. Я теж хочу підтримати пані Брігіту. Це українська, це одна з, ну, з найбільших слов'янських мов за кількістю носіїв. От, і ми маємо про це пам'ятати. Тобто, і говорити про, ну, вимирання, слава Богу, не доводиться. У нас дуже креативний період зараз мовний.
Дякую, що згадали про проблему мови комп'ютерів. Я думаю, заглиблюватись в неї не будемо, але просто по аналогії мені згадалося, що якраз в законі про мови в Українській РСР була стаття і потім розвинута в наступній програмі з датою виконання 2000 рік. Це створення мережі майстерень для заміни на українські шрифти друкарських машинок. І термін виконання був якраз 2000 рік. Да, деякі проблеми вирішуються самі. Так, самі собою. Дуже приємно. Ну що, є у нас ще про що поговорити, чи ми будемо вже підсумовувати дискусію? Я вам дуже дякую. Може, пан Ігор, може всі учасники щось скажуть на завершення? Ну, на завершення можна подякувати організаторам, бо тема дуже важлива. І мені здається, ми обговорили її змістовно і спокійно. Таке моє враження. Це важливо. За останні 8 років це стало набагато спокійніше. Да. Безумовно. Це ще одне свідчення, зміцнення позиції української мови. Так. І я думаю, що майбутнє за все-таки молодим поколінням, воно не таке можливо, як батьки хочуть. Це вічна проблема, що діти не такі, вони вже інші. Але, в принципі, от вони не жили в Радянському Союзі, вони не були об'єктом комуністичного виховання, у них не заскорузле мислення, вони вивчають мови. І я думаю, що майбутнє у України є і ще через 30 років, ми не побачимо, можливо, а ситуація буде зовсім іншою. Тобто якісно іншою, ніж сьогодні, і все-таки в наш бік. І всі 30 років у нас була така хвиля, вона, може, не потужна і не така стрімка, як хотілося би, але українство, воно просувалося з заходу на схід в усіх аспектах ідентичності, в політичному аспекті, як люди голосували на виборах. І мені здається, це один із був моментів, який штовхнув Путіна на війну, тому що вони там почали вже переживати, панікувати. Дійсно, Україна висклизає з рук. І висклизає в культурному відношенні, а це фундаментально. Політичні всі ці рішення, які там записали в Конституції, в НАТО йдемо, добре, ще там щось таке, це можна відмінити, скасувати, переглянути. А от культурні зміни, вони є найбільш ґрунтовними, світоглядні зміни. І тут я бачу все-таки не швидкий, але поступ на нашу користь. Да, так, тільки не треба знов переглядати про НАТО і ЄС, бо ще один раз ми не переживемо, наша країна цього не переживе. Тобто треба вже рухатися туди. Це точно. І ще на додачу до того, що сказав Ігор Петрович, я теж покладаю надії на молодь, великі. І пан Леонід, так. Так, і ще хочу сказати, що крім є речі, які зі знаком плюс, а є і речі зі знаком мінус. І переживаю я також за те покоління молоді, якраз в мовному контексті, які опинились на окупованих територіях. Значить, і ідеологічно, боюсь, що це може бути відірване покоління, але в мовному відношенні. І тут мене порадував окремий випадок. От остання сесія і студентка-заочниця, ми зараз дистанційно спілкуємося,
приймала екзамен, складала вона теж онлайн. І оскільки українською мовою розмовляємо, а потім з'ясовується, а де ж ви знаходитесь, а вона знаходиться в Донецьку. І пристойною українською мовою, і все, але вона каже, що для того, щоб і вступ до вузу відбувся, вона в стани, навіть вру, не Донецьк-Луганськ, вона їздила в станицю, там окремо репетитор був, в школу працювала, але от вона вільно спілкується. Ну, хочеться сподіватися, що це не поодинокий випадок. Дякую. Це дуже болюче питання, дуже. Це питання пов'язане з війною, ми сьогодні його не так багато. Ну, я думаю, що у нас ще будуть можливості так поговорити. Пане Герхард, може ви хочете щось сказати на закінчення? Тому що від цього залежить не лише Україна, майбутнє України, а й майбутнє Європи. Нам треба успішна Україна і успіх України. У України дуже багато завдань, які чекають на неї в майбутній Європі. І одна з найважливіших завдань полягає у тому, щоб успішна Україна внесла свій внесок для того, щоб перемогти комплекс імперіальний російський. Я вважаю, що Росія має пережити, перемогти свій спадок імперіалістичний. І щоб вона теж пішла європейським шляхом. І тут Україна має зробити свій внесок для цього. Але Україна сама по собі теж необхідна для Європи. Нам необхідна ваша країна для того, щоб мати у майбутньому стабільну Європу, побудувати цю стабільну Європу. Ми дуже вам дуже сподіваємося, дуже вам бажаємо, щоб не було регресії, тому що я чув, що сьогодні були побоювання, щоб були, щоб можуть бути регресії. Я теж бачу цю небезпеку, але я дуже сподіваюся, що цього не станеться. І дуже важливо, щоб Україна залишалась на курсі реформ, на курсі модернізації, і мова йде не лише про українську мову у цьому контексті. За ваше розуміння і за підтримку, я думаю, що я це висловлю від імені всіх учасників українських, і також дуже дякую фонду Аденауера, як завжди, нашому партнеру вже 3 роки, і я дуже сподіваюся, що ми зможемо, ну коли ж закінчиться ця пандемія, і ми зможемо продовжити уже живі форуми, і я буду рада всіх бачити учасників в Харкові знову, у нас прекрасне місто, європейське місто. І ми завжди дуже, на наші форуми люди хочуть повертатися. І це завдяки саме співпраці з фондом Аденауера, і завдяки тому, ну, які питання ми піднімаємо. Я дуже всіх дякую. І від імені інформаційного центру «Майдан Моніторинг», я Наталка Зубар, я голова правління інформаційного центру «Майдан Моніторинг». І сподіваюся, що ми ще буде у нас шанс продовжити подібні розмови. Да, дякуємо модератору. Це дуже важливо. Дякую. Ми ще викладемо запис всього цього до нас на YouTube. Ми його поріжемо на виступи, як ми завжди робимо, і поширимо до всіх наших експертів, спікерів, тому що, як показує досвід, до цих записів часто повертаються. Так поступово набирають перегляди. Так що дякую. Я думаю, на цьому вже можна, хто у нас рулить трансляцію. Я думаю, що трансляцію вже можна закінчувати на цьому, бо не я її рулю. Да, пока-пока. Всім. Все, до побачення. Дякую. До побачення. До побачення. Auf Wiedersehen. До побачення. До побачення.